Коли твоя задача – привести країну до перемоги. Це справа мого життя. Ти робиш для цього усе, що в твоїх силах. Ми до цього питання підходимо дуже-дуже конкретно. Вітаємо генерала Валерій Залужний. Життя наших українських громадян є найвищою цінністю. Під його мудрим командуванням. Зробив все можливе, неможливе для того, щоб людина зажила. Збройні сили України знищують другу армію світу. Я хочу просити наших людей, щоб вони вірили Залужному. І вірити в Збройні сили України. Слава героям! Слава Україні!